раньше проходили над дворца короля. Угу. А сейчас он что-то умер. Сейчас он что-то умер. И чего он умер, той король? Жив бы себе и жив. Да. А що там в тій клітині? А, ми потім ще підемо на той собор. Давай вначале підійдемо сюди. Святий Петрос. Все, бачиш? А, ой, як тут красиво. Боже мій. Так, спускаємося по Пражському граду далі. О, і Прага. Сів. Ти ж розумієш, що це кріпосна стіна? Бойниці. Оп. Як там щось видно? Ніч. Трошку. Це відео. Угу. Ми знову в Чехії. Ми все ще в Чехії, да? Ой, ребята, таке відчуття, що це безконечно. Де вихід? Ой, давайте сюди на цю площадочку піднімемось. Оль. Стео на Вені, Овелев'яц, ніфіга собі. Так, це резиденція, зараз чекай, чекай. Ну, знову в Чехії. Ага, тут зміна караула буває. А виключи, поки не скажу. Зараз, зараз. Здесь, як видно, повітря, зарабатують денежки. Да, пам'ятник. Ідемо. Лена, позрі, позрі. Вау. Лен, іди к пузирикам поиграйся. Бульбашки, дивись. Ого! Смотри, какой громадный там есть. Так, вот оно, намеште, Пражский град. Мы только что вышли из отсюда, очень красиво.
бачили собор Святого Віта. Лен, та не стесняйся, вон там дітки бігають, а я тут рядышком постою. Ну, Леночка, я ж дорослий, як я буду бігати. Іди полови пузирі. Клас.